вечір. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні п'ятниця, 29 січня. Отже, ми розпочинаємо спочатку коротко основні теми випуску. Сьогодні в Україні вшановують пам'ять героїв Крут. Миколаївці згадують загиблих. Милості Божі, царство небесного і відпущення. Сніг на голову. Мешканці постраждалого будинку по вулиці Образцова, 6, повернулися додому. Втім, допомогу від влади не відчули. По телевізору сказали, ми пленку кинемо. Ніхто, ніякої пленки, ніхто не підійшов. Миколаївський морський порт. Підсумки роботи підбили. Більш амбітні плани і на рік поточний. Отже, про ці та інші події далі більш докладно. Герої Крут 98 років тому на одноіменній залізничній станції 300 юнаків вступили в бій з багатотисячним підрозділом Червоної гвардії. Ціною власного життя оборонці отримали військову перемогу. Це було під Крутами. Ворог був сильний і жорстокий. Вони заплатять там кров'ю! Нас було кілька сотень, їх було кілька тисяч. Не йди! Я прошу тебе, не йди! Ми не знали, що чекає нас попереду. Але ми знали, що ми боремось за Україну. І ми сподівалися тільки на те, подивись, це ж діти, що нам вистачить сил. Душу й тіло ми поло. Ми вистояли тоді, щоб ви боролися сьогодні. Щоб ви боролися і перемогли. Миколаїв приєднався до ініціативи вшанування пам'яті героїв. Близько півсотні жителів міста прийшли до Європейського скверу, аби віддати шану полеглим під Крутами. Учасники акції підтвердили, що історія має тенденцію повторюватись. І як у 1918 році, сьогодні українські студенти продовжують гинути за незалежність на сході країни. Пам'ять про героїв студентів київських повинна сьогодні стукати кожному українцю в серце і пам'ятати, що безвідповідальність може привести до втрати державності, так це як то сталося на початку минулого століття. Тому сьогодні українці повинні як ніколи згуртуватися і дійсно відстояти свою незалежність. Миколаївці поклали квіти біля пам'ятника героям Небесної Сотні. Примітно, що у наш час полеглих під Крутами називають героями студентської гімназійської сотні – Крутівської сотні. Цей день вшанування пам'яті героїв Крут стає все більш символічним і набуває все більшого значення з кожним роком, тому що сьогодні ми прийшли до пам'ятнику героїв Небесної Сотні. Це ті самі молоді люди, які також поклали своє життя за наше з вами майбутнє, за майбутнє нашої держави. І тим більше, що сьогодні на Сході продовжують гинути молоді хлопці, які також відстоюють незалежність, свободу і мир нашої країни. Душу, тіло ми положим за нашу свободу. Анна Бурейко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. У день пам'яті героїв Крут і президент Петро Порошенко вшанував героїчний подвиг українців, які були розстріляні більшовиками взимку 1918 року. Лава держави разом з учасниками АТО, головою Верховної Ради Володимиром Гройсманом, прем'єр-міністром Арсенієм Яценюком, головою Київської міськдержадміністрації Віталієм Кличком, представниками Кабміну, адміністрації президента, громадськості поклав квіти до пам'ятного хреста героям Крут на Аскольдовій могилі. Після встановлення квіткової композиції зі стрічкою в національних кольорах із написом «Героям Крут від українського народу» до підніжжя пам'ятника учасники церемонії вшанували героїв хвилиною мовчання. Після чого прозвучав державний гімн України, а воїни почесної варти відсалютували з особистої зброї 6 залпами. Почесна варта також пройшла урочистим маршем. Взагалі вбачаються чіткі історичні паралелі між подіями початку 18-го року та реаліями сьогоднішнього дня. Тоді, як і тепер, Росія не може змиритися з існуванням самостійної України. Як в той час, так і зараз. Іде гібридна війна.
І от деякі спільні ознаки невизнання країною агресором факту своєї агресії, міф про громадянську війну, брехлива пропаганда створення маріонеткових республік, підтримка п'ятої колони всередині України тощо. І від справ сьогодення до депутати Миколаївської міської ради під час другого пленарного засідання сесії ухвалили основний фінансовий документ міста, а також обговорили ліквідацію наслідків негоди та ситуацію з грипом. Розпочалась робота депутатського корпусу із виступу начальника головного управління Державної санітарної епідеміологічної служби області Володимира Клочку. Присутній в залі цікавив реальний стан речей, пов'язаних з епідемією грипу. З одного боку, головний санепідеміолог заспокоїв. Мовляв, все те, що відбувається, говорить про відсутність загрозливої картини саме в нашому регіоні. Якби вже була епідемія, згідно із положенням, Володимир Клочко мав вже винести заборону на проведення масових заходів. У тому числі могло б не відбутися і пленарне засідання сесії. Він додав, існує таке поняття, як сезонний грип. Він завжди був, є і буде. І є той пандемічний, про котрий кажуть, це H1N1, чому називають його свинячий, ви знаєте, бо він східний для людини і для свиней. Це зовсім різні речі. На сьогоднішній день на 58,5% місто Миколаївщини не досягло того епідемічного порогу, щоб Олександр Федорович і ви, як депутати, приймали будь-які рішення з чітко обмежувальних заходів. Володимир Клочко відзначив, що у зв'язку із кліматичними умовами обмеження введено вірно і попросив не використовувати слово «карантин». Аби розвіяти будь-які плітки, підтвердив, що лабораторно зареєстровано лише 4 випадки смерті від вірусу грипу H1N1, 2 з яких у Миколаєві. Пленарну частину продовжив ще один звіт. Представники депутатського корпусу заслухали заступника Миколаївського міського голови Валентина Гайдаржи. Посадовець крок за кроком проінформував, як відбувалась боротьба зі стихією у Миколаєві. З 15 січня по Миколаєву розповсюджували повідомлення щодо штормового попередження. 16 січня в результаті позачергового засідання комісії з надзвичайних ситуацій на районі адміністрації виділили 400 лопат. Крім того, ухвалили рішення про використання резервних 10 тонн дизельного пального та 3 тонн бензину. 17 січня Миколаїв накрила хуртовина. По ЕЛ-автодорог 17 універсальних машин. Это 10 МАЗов, 3 КАМАЗа и 4 МАЗа частного предприятия «Карсклининг». Также 6 наших, скажем так, городских машин, но частной формы собственности, пылесосы, которые оборудованы отвалами, и 6 машин зеленхоза. В общей сумме это 29 единиц. Значит, по предприятиям через районные администрации, тем топливом, которое мы обеспечили предприятие, было задействовано 17 числа 50 единиц. Вийшли дворники із 86,2-624. Думки стосовно оцінок діяльності комунальників у сесійній залі діаметрально різнились. Поставити крапку вдалося міському голові Олександру Сінкевичу. Він пристав на пропозицію депутатів від фракції опозиційного блоку щодо створення спеціальної групи та використання досвіду інших міст. Дійсно, ви праві, що потрібно розробити подобний план, щоб він був доступним і Мы могли к следующей зиме подойти с хорошим планом, который бы обработали бы вместе депутатский корпус и местная власть, могли бы показать его горожанам. Павло Москальов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І на другій сесії міськради депутати таки одностайно проголосували за бюджет міста Миколаєва 2016. Цьогоріч його дохідна частина не включатиме кошти з інвестиційних програм. Адже депутати від фракції блоку Петра Порошенка вважають головний фінансовий документ непрозорим. Тож пропонують своє бачення, як захистити казну міста від розкрадань. В Миколаєві за витратами з міського бюджету слідкує кілька тендерних комісій. Точну їх кількість не знають навіть самі депутати. Народні обранці з фракції «Блок Петра Порошенка» пропонують спиратися на світовий досвід. Адже в провідних країнах за всі видатки з казни несе відповідальність один єдиний тендерний комітет. Як правило, він складається із представників усіх політичних сил, що входять до міської ради, а також громадськості міста. Ну, пропозиція нашої фракції заключається в тому, що треба може за допомогою можливості агенції, яку ми створили, розвитку Миколаєва, може за допомогою грантів, може ще чого, щоб не витрачати кошти громади, розробити відповідний механізм прозорості.
Даже анализируя существующий бюджет, мы могли наблюдать немножко неадекватные цифры, как, например, закупка бензина по 31 гривне. Если оно будет вывешиваться на каких-то городских сайтах, и каждый человек может зайти и увидеть, по каким ценам что город покупает, то это будет основной стопор разворовыванию бюджета. Тим часом власники квартир будинку, де напередодні впав дах, б'ють на сполох. На час ремонтних робіт людей відселили до гуртожитку. Втім, умов для проживання там немає. 5 родин повернулися додому. З острахом чекають на опади, адже і досі обіцяну тимчасову покрівлю не зробили. Дах будівлі впав увечері у вівторок. На місце події одразу ж приїхали рятувальники. Фахівці кажуть, дерев'яні та бетонні перекриття не витримали ваги снігу. Дах упав на стелі квартир другого поверху. Вони просіли та можуть провалитися будь-якої миті. Мешканців усіх 6 квартир відселили, а саму будівлю охороняють поліцейські. В даний момент ми охороняємо місце події, щоб не було незаконного проникнення у чуже житло. Про те, що у будинку впав дах, Раїса Вікторівна дізналася від сусідів. Жінка в той час була на роботі. Каже, найбільше злякалася за стареньку матір. Дощ пойде, упадет. Мені нігде жити. Мені в общежитті поселили. Нема, ні приготовить, ні постиратися, нічого. Жінка не стримує сліз. 10 років вона з родиною облаштовувала квартиру і тепер опинилася на вулиці. Що буде далі, не знає. У розпачі і Тамара Бурова. Квартира її брата на другому поверсі. Коли впав дах, чоловік знаходився вдома і досі не може оговтатись від побаченого. Внаслідок руйнування на стелі з'явилися тріщини. Перед тим, як рухнула криша, пішли тріщини. И вот так в углу, вот еще под обоями, оно не видно. Вон трещины, вот трещины, вот. Двоповерхівка, побудована ще у дореволюційні часи, є пам'яткою місцевого значення. Фінансування ремонту покрівлі цього старовинного будинку було передбачено в бюджеті 2016 року. Однак тепер доведеться не ремонтувати, а заново стелити покрівлю. Чиновники вже вирішили, рятуватимуть будинок коштом міста. На даний момент нами рішається вопрос о устройстві временной кровли для того, щоб поки буде розроблятися проект і поки не наступать благоприятні погодні умови, не допустити замикання перекриття, так як перекриття здесь також дерев'яне. Ми всі взагалі без дому остались, тепер ми без имущества, щоб 4 дні ніхто не прийшов, це государство. По телевізору сказали би, пленку кинем. Ніхто, ніякої пленки, ніхто не підійшов. За попередніми підрахунками, потрібно півмільйона гривень, аби відновити мауерлад, огородження і каркасну систему, плюс оздоблювальні роботи. Вже зараз відпрацьовується питання проєктування, проведення експертизи та ремонту будинку. Наталя Приходько, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Телевізійні новини Миколаївщини. Ми продовжуємо. Карантину немає. Вимушені канікули для миколаївських школярів вже закінчилися. З понеділка, 1 лютого, освітні заклади відкриють свої двері для учнів. І 100 тисяч гривень на організацію заходу. Більше 300 учасників в обговоренні стратегії розвитку міста. У Миколаєві підбили підсумки форуму майбутнього. На сторінці форуму майбутнього у Фейсбуці розміщена інформація про робочі групи проекту. Тож кожен городянин може долучитися до обговорення бачення Миколаєва, яке відбудеться наприкінці лютого. Від координації робочих груп залежатиме, як швидко приймуть стратегію розвитку та створять паспорт міста. Організатори форуму запевнили, що з бюджету міста не витратили жодної копійки. Фінансування надавало посольство Канади та Міжнародний республіканський інститут. У рамках форуму у нашому місті створили агенцію розвитку Миколаєва. Керівники проєкту розповіли, чому приїхали сюди з інших міст та чим їх так зацікавила ця ініціатива. У мене була мотивація показати, що системний підхід до розвитку територій можливий і що це є правильно і воно може дати результат. А чому це зробив Василь, це може він сам сказати. Тут я маю свободу дій, тут я можу дійсно втілювати свої вміння, знання, які я мав раніше. Того я цей виклик вирішив прийняти.
Європейські ринки протягом наступних 4 років можуть поповнитися українськими фруктами та овочами. Агровиробники Миколаївщини, Одещини та Херсонщини візьмуть участь у програмі розвитку відповідних галузей Міжнародного торгового центру ООН. Його представники зустрілися з головами відповідних департаментів облдержадміністрації нашої області, аби виділити першочергові завдання на рік. Програма Міжнародного торгового центру передбачає залучення малого та середнього бізнесу до експорту плодово-овочевої продукції. А це і пошук ринків збуту, і навчання фермерів азам економічної діяльності та налагодження співпраці виробників із закордонними інвесторами для збільшення обсягів вирощування. Все це зобов'язалися взяти на себе представники центру. Это как раз то, что сегодня необходимо как Украине в целом, так и нашим предпринимателям, в частности, тем, кто выращивает плодовощную группу на территории Николаевской области. Окрім технічного оснащення та інформаційно-роз'яснювальної роботи, програма передбачає і спільне фінансування нових виробництв. Бюджет програми складатиме 2 мільйони 800 тисяч доларів, і всі кошти підуть на покращення сільгосптоваровиробництва південних регіонів України. Зокрема, підведення якості продукції до євростандартів. Для цього налагоджуватимуть співпрацю із державним підприємством Миколаївський науково-виробничий інститут стандартизації метрології та сертифікації. Тоже активно работает в этом направлении и в сфере обучения и выдачи сертификатов качества. Особенно активно эта работа начала проводиться в 2015 году. Подібна програма на Миколаївщині вже діє. Її запроваджують канадські спеціалісти з кінця минулого року. Тому в найближчому майбутньому спеціалісти різних організацій можуть об'єднати свої зусилля. Ми сподіваємося, ми щось зможемо досягти. Чтобы было как, чтобы, скажем, такой какой-то был системный подход для предпринимательства и доводить их до стандартов вот именно Европейского Союза. Подібна зустріч відбулась і в регіональній торгово-промисловій палаті. Про її результати ми розповімо в наших випусках новин. Денис Іванов, Артем Балібов, телевізійні новини Миколаївщини. І доволі успішним став 2015 рік для Миколаївського морського порту. Чим саме, далі розповість Федір Бондар. За результатами 2015 року порт перевантажив понад 22 мільйони 200 тисяч тонн. Це з урахуванням обсягів Нібулона та глиноземного заводу, які працюють у зоні відповідальності Миколаївського морського порту. Певною мірою посприяли збільшенню вантажі, котрі раніше йшли через кримські порти, додалося і зернових. Допомогла і дерегуляція. Спрощення процедур оформлення вантажів та суден в портах України позитивно вплинуло на їх роботу. Водночас застаріла або просто нерозвинена транспортна інфраструктура гальмує подальший розвиток. Узким містом у 2016 році буде однозначно це інфраструктура, це в'їзд по железній дорозі, це автотранспорт та движення, це проблема всіх портів. Особенно в сезон 3-4 месяца, когда идет активная уборка зерна с полей, практически по прямому варианту везутся, либо с линейных элеваторов везется зерно, подвоз в порты. Цього року порт, напевно, поставить черговий рекорд, адже мають запрацювати нові об'єкти, побудовані американським та китайським інвесторами. Водночас на капітальні інвестиції Миколаївської філії державного підприємства «Адміністрація морських портів України» заплановано 108 мільйонів гривень. Це на 100 мільйонів більше, ніж було освоєно торік. Понад третину з них, 40 мільйонів, мають витратити на початок будівництва 8-го причалу. Сьогодні це просто проміжок між 7-м та 9-м причалами. Паралельно має запрацювати інвестор, якого визначать в ході конкурсу. Поки що зацікавленість в роботі через майбутній причал висловили 4 вітчизняні компанії. Всі вони мають намір звести тут зернові термінали. Але пошуки оптимального інвестора ще тривають. Всі бажаючі, хто испытує, має грузову базу, да, або має інвестиційну составляючу, пожалуйста, приходіть. Я думаю, що через місяць-два будет уже проведен конкурс в министерстве, и та компания, которая предложит лучший проект, дальше мы с ними будем рука об руку идти для того, чтобы этот проект реализовать. Потому что, повторюсь, порт, администрация морских портов Украины реализует причал, все, что находится в тылу, должен реализовывать инвестор. Причал без грузовой базы не существует. Прокоментував Олександр Попов і озвучені на урядовому рівні плани з приватизації низки вітчизняних портів, в тому числі його підприємства та спецпорту «Октябрьськ». Докладніше про все це в щотижневику «Крапки над І». Цієї неділі початок передачі о 19:00. Федір Бондар, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.
Ось такі справи. Такими подіями запам'ятався цей день. П'ятниця, 29 січня. Я бажаю вам усього найкращого і бережіть себе.